Дорогі бойові друзі, вітаю вас із Днем десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ви завжди перші. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Саме тому ви є елітою війська і гордістю нації. Загартовані в важких боях ви дали гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу, за вірність військової присяги та клятві десантника. Схиляю голову перед тими, чия кров назавжди влилася в колір ваших беретів. Вітаю зі святом. Пишаюся та покладаюся на вас. Слава ДШВ! Слава Україні!